Тим часом польський волонтер організував допомогу українським водіям, які застрягли на кордоні через страйк польських перевізників. Як пише Радіо Свобода, Давід Денерт кілька днів тому оголосив збір і, зібравши 10,5 тисяч злотих, а це близько 90 тисяч гривень, купив їжу, ліки, засоби гігієни і відвіз на пункти пропуску. Йому допомогли українці, які вже довго живуть у Польщі. Раніше повідомлялося, що Мінінфраструктури України також створили на кордоні з Польщею штаб допомоги українським водіям.